станом на ранок 16 серпня майже 2 мільйони 600 тисяч українців отримали дві дози щеплення проти COVID-19. Покривчан у цій статистиці небагато, але все ж і мешканці нашої громади трохи долучилися до створення загального імунітету. Повний курс вакцинації у нас пройшло населення 2827 чоловік. Всього вакциновано 8055 чоловік. Тобто вакцинальний комплекс завершений – це 2827. Ми продовжуємо вакцинувати людей. Вперше приїхав на щеплення житель Марнограда Олександр. Чоловік каже, не хворів на ковід і бажання такого немає. Да, у мене мама з папою боліли. Ну, як би не болів. Ну, і не хочете, я так розумію, так? Ну, пойди, так. Да. До речі, записатися через сімейного лікаря чи контакт-центр можна у три медичні заклади – Роденську амбулаторію номер 4, Покровські амбулаторії номер 3 та 1. Усі вони приймають пацієнтів з понеділка по п'ятницю з 8 до 12 години. А ось на вихідних щеплення можна зробити у Палаці культури шахтоуправління Покровське. І за цю суботу та неділю тут вакцинувалося 170 осіб. Наразі щеплення проводять коронаваком і обов'язково попереджують пацієнтів про можливі побічні ефекти. После вакцинации нормальная реакция – это болезненность, припухлость в месте инъекции. Это считается нормально. Ну, мы все равно говорим о пациенту, чтобы он не пугался. Да? Может быть, как общая реакция – это повышение температуры. Говорим, что нужно принять. Если есть жалобы, обращаются к семейному врачу. Вже видають в амбулаторіях і сертифікати про проходження вакцинації, причому міжнародного зразку. Отримати їх також можна у будь-який робочий день тижня. Щоправда, чітко визначений час. Сертифікати видаються кожного дня з 13 до 15 години на будь-якій амбулаторії міста. Біля тисячі сертифікатів вже видано, зареєстровано. Сертифікат можна отримати після повного вакцинального курсу, тобто дві вакцини, десь приблизно через 2-3 дні. Можна отримати на амбулаторії, де ви робили щеплення, можна отримати через свого сімейного лікаря. За минулий тиждень в Покровській громаді було зафіксовано 3 випадки інфікування COVID-19. Усі хворі дорослі. І аби ці показники не росли, жителів громади закликають вакцинуватися.